відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Лексус» під керуванням 21-річного водія та «Део Лано», за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок ДТП водій та пасажир «Део Лано» загинули на місці події. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що, якщо вони спричинили загибель кількох осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами за строк до 3 років. Місце події двох пацієнтів доставлено до закладу охорони здоров'я. Пацієнтів оглянуто, діагностовано травми середньої важкості, це забої м'яких тканин обличчя та грудних клітин. Пацієнту оглянуто та запропоновано надання стаціонарної медичної допомоги, але вони відмовились від стаціонарної допомоги і відпущені додому. Зараз вони продовжують лікування, обидва пацієнта, амбулаторно.